тематичні заходи у Центральній дитячій бібліотеці Смілина, які щовівторка запрошують юних читайликів, серед яких, до слова, чимало і внутрішньопереміщених діток, стали надзвичайно бажаними, цінними і важливими як для відвідувачів, так і для бібліотекарів. Вони дають можливість щоразу зустрічатися з різними талановитими людьми, бачити щось цікаве, пізнавати щось нове. Працівники книгозбірні докладають чимало зусиль, аби кожна зустріч запам'яталася дітям, залишивши після завершення лише позитивні емоції і спогади. Шукають нові форми роботи – благодійників і меценатів, аби порадувати малечі солодощами та подарунками. 12 липня у дитячій книгозбірні «Сміл» організували справжнє шоу мильних бульбашок. Спочатку бібліотекар Юлія Близнюк розповіла малюкам цікаву і захоплюючу історію мила. Далі в ігровій формі хлопчики та дівчатка визначили, на який предмет схожа мильна кулька. Разом учасники заходу також переглянули відео, завдяки якому діти познайомилися з таємницями мильних бульбашок. Від чого залежить їх колір, як спіймати та роздивитися мильні бульбашки, аби вони не лопнули, який встановлено рекорд, пов'язаний з мильними бульбашками, та як самостійно зробити розчин для виготовлення мильних бульбашок. Мега позитиву додала аніматор «Хеппіленд Сміла» Надія. Разом з дітьми вона видувала маленькі великі прозорі мильні бульбашки, ніби чародійка перетворювала мильний розчин на піну. Та найбільша феєрія емоцій вирувала у дітей, коли вони опинялися всередині мильної бульбашки. Сміялися, бавилися з піною, фотографувалися на згадку. Організатори заходу теж були задоволені, адже нині найцінніше, запевняють вони, це посмішки дітлахів. Чергова зустріч у бібліотеці подарувала юним читайликам ще одне незабутнє свято, а дивовижне шоу мильних бульбашок змусило їх полишити тривожні думки і поринути у світ справжнього дитинства, радісного і безтурботного.